Протягом 3 днів з 26 червня у Тернополі триватиме регіональний етап міжнародного фестивалю «Студентська республіка». У програмі змагань, спортивні конкурси, майстер-класи, психологічні тренінги, медичний вишкіл. Студенти проживатимуть у наметовому містечку на дальньому пляжі. Найактивніші будуть представляти Тернопільщину у фіналі, де буде обраний студентський президент і депутати студентського парламенту України. Зважаючи на ситуацію в країні, в нас буде Національна гвардія, буде стрільба з автомата, зборка-розборка, буде медичний вишкіл, буде показуватися, як в військово-польових умовах можна надати першу медичну допомогу, змагання на колесах, біг по колесах, ну, різні такі от патріотичні, скажімо так, будуть завдання. Також, ну, в рамках, скажімо так, вже стандартного розвитку і роботи Студреспубліки будуть різні тренінги на тему розвитку студентства, громадських ініціатив, на розвиток міста. Будуть запрошені різні тренери, різні громадські активісти, діячі міста, також різні там представники влади Тернополя, так як голова Тернопільської обласної державної адміністрації буде, і інші, ну, якби, ну, скажімо так, міські чиновники. Відбуватиметься на дальньому пляжі фестиваль, це теж якби неочікувано, тому що він весь час відбувався на Козацькому острові. Буде відбуватися 26, 27, 28 червня. Вибрали, в принципі, чому дальній пляж, тому що якось, ну, студентство, такий, ну, хороше місце дислокації.